Доброго дня! Вас вітає супермаркет «Насіння» і наш сюжет «Антіфейк. Стоп-підробка». Сьогодні я розповім вам, як виглядає справжня упаковка капусти цвітної «Альмагра» від компанії «Сингента». Упаковка зроблена з плотного тріплексу, який захищає насіння від пошкоджень. На упаковці ми маємо наступну інформацію: логотип компанії, назва культури, назва гібриду, фотографія, далі номер партії, номер лоту, кількість насінин в упаковці. На зворотньому боці ми бачимо назва культури, назва гібриду, кількість насінин в упаковці, дата пакування, номер партії та номер лоту, маса 1000 насінин та калібр. Прошу звернути увагу, насіння в цій упаковці не протруєне. Також ми бачимо інформацію по рекомендованій температурі зберігання та адресу виробника. І інша важлива інформація. Зараз я відкрию упаковку, і ми з вами побачимо, як виглядає в цій упаковці капуста, насіння капусти «Альмагро». Як ми бачимо, насіння пофарбоване, але на упаковці воно написано, що не протруєне. Прошу звернути вашу увагу, що пофарбоване – це не значить, що воно протруєне. Дякуємо за увагу! З вами був ваш супермаркет «Насіння». Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.